Понад 6 десятків художніх робіт представив загалу відомий закарпатський художник та різьбяр Володимир Глеба. Свою персональну виставку присвятив Закарпаттю, назвав її «Барви отчого краю». Це йдеться про мій рідний край, тому що я з Міжгірщі, Верховина. Верховинський край Міжгірщини. В основному я прив'язаний, чи розумієте, до цього краю, тому що один із красивих, і це Мекка для художників. Стараюся продовжувати оцю закарпатську школу, тому що я бачу, що з часом вона і так якби відходить у сучасність, але все ж таки моє покоління ближче до, чи розумієте, імпресії. Автор каже, закоханий в гори, в красу нашого краю, тому серед його робіт переважно пейзажі. На полотнах – те, що оточує митця щодня. Краєвиди рідних Карпат – полонини, річки й ліси. Миловидні пейзажі вдало доповнили і портрети, а також сакральні твори. На виставці представив і інсталяцію із різьбярських виробів. Така яскрава, насичена палітра кольорів. Саме через підбір цієї кольорової гами він намагається передати нам красу рідного краю. Це бачимо тут серед пейзажів Карпатські гори, ліси, потічки. Полюбляє митець малювати і портрети. Зокрема, на цій виставці є кілька робіт, які показують нам образ жінки. Кожна із робіт може викликати певні почуття, емоції. Саме через призму пензля майстер якраз хотів все це передати. На відкриття «Барв отчого краю» прийшло чимало любителів мистецтва. Оцінили роботи митця також колеги. Оця позитивність відчувається у нього робота. Він дуже любить наш рідний край, він дуже любить мистецтво. Він з задоволенням участвує у різних акціях, які стосуються художників. Тому я би сказав так, він зрілий, достигши певного рівня художник, який приніс для глядача широку палітру своїх творів. Володимир Глеба – художник-різьбяр, член Національної спілки народних майстрів України. Народився в селі Сойми Міжгірського району. Він розписав не одну церкву у нашому краї та далеко за межами. Художник – учасник обласних, республіканських та міжнародних художніх пленерів і виставок. А його роботи вкотре доводять, що він патріот свого краю. Побачити їх можна у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.